Вітаю вас. У студії тема особлива. Сьогодні гості нашої студії завітали з південного міста, з нашої Одещини, а саме з міста Одеси. У нашій студії наші гості – ректор Одеської національної академії харчових технологій Єгоров Богдан Вікторович та відповідальний секретар приймальної комісії, кандидат технічних наук Кашкано Мар'яна Анатоліївна. Вітаю вас. Доброго дня. Одеська національна академія харчових технологій – це, здається, один з найпотужніших вишів України. Він має дуже славетну історію, яка нараховує більше 114 років. Ну, 114 на сьогодні, так би мовити. З його стін вийшли не одне покоління, не один фахівець, не одна спеціалізація. Чим сьогодні дихає і живе академія? І що ви пропонуєте сьогодні нашим майбутнім студентам? Тобто абітурієнтам, тим, хто завтра складатиме ЗНО. Ну, дякую, по-перше, за можливість виступити на Поділлі і розказати нашим громадянам про один дійсно із найстаріших і одних із найуспішніших вищих навчальних закладів нашої країни. І історія, вона базується на традиціях, вона розвивається завдяки інноваціям. Ми ніколи не стояли на місці. Ви знаєте, от 114 років, зараз сказала, я сам так сижу і думаю, 114 років – це таки багато. І саме головне навіть не те, скільки – 100, 200, а те, що жодного дня не призупинявся процес підготовки фахівців, висококваліфікованих фахівців. Як розпочали у 1902 році, так і продовжимо до сьогоднішнього дня. Зросла кількість спеціальностей, розвиваємося у різних виглядах, але не припинялася підготовка. Це дуже важливий фактор, тому що він свідчить, перше, про потребу у фахівцях на всіх етапах розвитку нашого суспільства і нашої держави, зокрема. Скажімо, за останній період, от, за наші українські роки, за 25 років, ми нещодавно святкували 25-річчя незалежності і підводили підсумки розвитку нашої академії, нашого колективу. У нас суттєво зросла кількість спеціальностей. Як, скажімо, якщо в 90-му році у нас було 12 спеціальностей, то сьогодні 42 спеціальності. Якщо в 90-му році у нас було 6 факультетів, сьогодні 11. І так далі. Я цей перелік міг би продовжувати. Скажімо, якщо брати нові лабораторії, найсучасніші лабораторії, без яких важко уявити собі підготовку високоякісних фахівців у будь-якому розвиненому університеті світу. Таких лабораторій в 90-му році у нас практично не було. Було застаріле обладнання, яке не оновлювалося десятиліттями. На сьогоднішній день ми налічуємо вже понад 30 новітніх лабораторій, причому це не просто нова лабораторія, де повісили, знаєте, телевізор, там, відремонтували вікна і все. Ні, це лабораторії, які обладнані найсучаснішим обладнанням. Саме те обладнання, яке зустрічають наші випускники потім на виробництві. Це лабораторії, які створювалися у тісній співпраці з промисловістю, з бізнесом, якраз на вимогу часу, тому що вимога часу така. Випускник повинен прийти на виробництво, і якомога менше терміну повинно бути для того, щоб він адаптувався у виробничих умовах. А це можливо тільки тоді, коли процес навчання в академії наближений до процесу майбутньої роботи. Сьогодні загальна кількість студентів скільки нараховує? У нас сьогодні 10800 студентів до зимової сесії. Я підкреслюю, ну, сесія завжди, є якісь трошки втрати, знаєте, 10800, але це всі студенти і академії, і чотирьох технікумів, які сьогодні, між іншим, вже трансформуються у коледжі, зараз йде ця потужна робота, так що це всі рівні навчання. І ми забезпечуємо можливість нашим абітурієнтам обрати свою траєкторію навчання. Перше, можна обрати будь-яку із 42 спеціальностей. Будь-який з 11 факультетів. Я їх називати не буду, вони всі є на веб-сайті. Достатньо зайти, написати ОНАХТ, скорочено, або Одеська національна академія харчової технології, у Google, наприклад, і ви побачите одразу наш сайт, там вся інформація є. Можна обрати будь-яку професію, будь-який факультет. Далі, можна обрати траєкторію, поступивши спочатку у технікум, щоб потім навчатися на старших курсах за скороченою програмою. У нас є бакалавріат, є магістратура. Є сьогодні, ми одним із перших в Україні ліцензували програму підготовки докторів філософії, PhD. Тобто всі сфери, всі рівні вищої освіти сьогодні реалізовані і доступні абітурієнтам нашої академії. Я знаю, що у вас працює і об'єднано 4 інститути.
Ці інститути носять науковий характер, так. Тому що це наша модель підготовки. Ми вважаємо, і не просто так, і ще раз, в результаті тісної співпраці з бізнесом, з промисловістю, що здатності до наукового аналізу, до вироблення і запропонування альтернативних варіантів вирішення будь-якої проблеми, до прогнозування розвитку технологічних процесів та інших, цих навичків можна здобути в результаті якраз участі в науковій роботі. Тому не обов'язково думати, що якщо кожен студент займається науковою роботою, він повинен бути науковим співробітником. Ні. Він має здобути якраз ось ці навички, які дуже потрібні сьогодні будь-якій молодій людині, яка хоче бути успішною. Давайте переглянемо рекламний ролик вашого вишу. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій. Чотири інститути: Технологічний інститут харчової промисловості, Інститут механіки, автоматизації та робототехніки, Інститут холоду, кріотерапії, кріотехнології та енергетики, Інститут прикладної економіки та менеджменту. Усе надсучасне, усе необхідне у будь-якій сфері і у будь-якій галузі. Де сьогодні працюють ваші випускники? А ви знаєте, будь-де, на будь-яких підприємствах їх можна зустріти. Безумовно, за фахом прямим, ну так, знаєте, щоб називалося підприємство, скажімо, харчове підприємство. Ну, сьогодні ви ж знаєте, що назви можуть бути різними. Важливо, чим займається на кожному робочому місці людина. Так от, на сьогоднішній день, я коротко дуже, я знаю, що у нас часу обмаль, наші випускники, ось показовий 2016 рік, закінчується навчальний рік у червні місяці, і ми звітували з наступними цифрами. За кожною цифрою люди. 98% наших випускників, які навчалися за бюджетом, і 26% наших випускників, які навчалися за контрактом, підкреслюю, працевлаштовані і отримали перші робочі місця. І це не просто так. Ми кожного року проводимо двічі ярмарки вакансій. І якщо мене зараз чують і ті, кому потрібні спеціалісти, а не тільки ті, хто думають вчитися, то я знову наголошую на тому, що ми кожного першого четверга квітня і кожного першого четверга листопада проводимо ярмарки вакансій. А також запрошуємо, і в нас ця робота ведеться весь рік, цілорічно, на презентацію своїх компаній в період між ярмарками вакансій. Це дає змогу, по-перше, вирішити питання практики для студентів, а по-друге, їх працевлаштувати успішно. Так що ми за майбутнє своїх випускників упевнені. Між іншим, за всю історію академії, от ми знову повертаємося, 114, знаєте, чому для мене так важливо? У нас в наступному році 115, це ж ювілей черговий. Ми за всю нашу історію випустили сьогодні вже понад 70 тисяч інженерних кадрів. У тому числі 4,5 тисячі для інших країн. Чудово. Високий статус академії, її міжнародне визнання, тому що, наскільки мені відомо, ви співпрацюєте з науковцями майже зі всього світу. Ну, здається, таке враження складається, що ваших студентів, як кажуть, ще з студентської парти забирають до робочих місць. Ви знаєте, десь в кожному жарті є доля правди. Справа в тому, що, от, скажімо, такі спеціальності, як харчові технології, готельно-ресторанна справа, туризм, менеджмент, холодильні технології, механіки, IT-спеціалісти, автоматчики, вони всі на четвертому курсі, вони вже мають постійну роботу. В цьому році в мене от загострилася ця проблема, ми зробили опитування соціологічне. Кому потрібна робота із наших студентів? Виявилося, що 26% вже мають роботу. Із них половина своєю роботою ще не зовсім задоволені. Вони хочуть покращити, тому вони йдуть на ярмарок вакансій і шукають кращої оплати, кращих умов і так далі. Так що це десь і правда. Але що я ще хотів би зазначити? Ви сказали про міжнародне визнання. Да, академія сьогодні член 16 міжнародних організацій. Починаючи з Асоціації європейських університетів, продовжуючи Велику європейську хартію і так далі. Але головне навіть не це. От я не буду говорити про це, не звіт, правда. Я хочу розказати, знаєте, на живих прикладах. От, скажімо, сьогодні, я тільки що повернувся десь півмісяця назад із Франції. Була робоча поїздка на запрошення Федерації обмінів. Кожного року десятки наших студентів проходять практику на підприємствах Франції.
А всього у нас порядка 10% студентів проходять практику на кращих закордонних підприємствах. Так от у Франції, коли ми співпрацюючи з іншими організаціями, ми сьогодні підписали договір про співпрацю черговий, вже 67-й, з університетом Клермон-Феран. Університет на південній частині Франції, там, де закінчуються виноградники, от якраз в цьому місці, в Бургундії, розташований цей університет Клермон-Феран. Що цікаво, я побачив у них лабораторію сенсорного аналізу для харчових продуктів. Я її ретельно вивчив з моїми колегами ще минулого року. В цьому році я на неї подивився ще раз і впевнився, що ми вже зробили лабораторію краще, ніж у них. Це результат співпраці. Коли ти сидиш і нічого не бачиш, це ти не можеш розвиватися. Щоб розвиватися, треба порівнювати. І навіть якщо десь щось у нас гірше або не так, треба робити висновки, як казав Тарас Григорович Шевченко, чужому навчатися, але й свого не забувати і покращувати свої умови. А ви випускаєте виноробів, але у вас є дуже цікава спеціальність, яка пов'язана, скажімо, з ароматерапією в певній мірі. Тобто ви випускаєте людей, які працюють у косметологічній галузі. Де вони знаходять себе сьогодні? Кого ви казали? Косметологічні галузі. Косметологія. Косметологія дуже, до речі, пов'язана з харчовою промисловістю. Сировинна база практично не та сама. Ми сьогодні дивимося по телебаченню, нам показують, як готують страви, і з цих самих компонентів готують маски собі, хазяйки і так далі. І це правда. Так було тисячі років до нашої ери і продовжується сьогодні. Тому ми відкрили цю спеціалізацію, вона дуже успішна. Це на факультеті експертизи, технології експертизи харчових продуктів, спеціалізація, спеціальність технології жирів, а спеціалізація парфумерно-косметичні засоби. Справа в тому, що менеджерів сьогодні для розповсюдження цієї продукції недостатньо, адже менеджер повинен розуміти, що відбувається з сировиною, які біохімічні процеси, який вплив на організм людини, які технології зберігання, застосування і так далі. Від цього залежить успіх такої продукції. І наші випускники сьогодні і в цьому напрямку також витребувані. Ну, загалом, я, знаєте, хотів би сказати так, все не розповім, але рівень нашої академії, він оцінений державою. В цьому році ми отримали чергову державну нагороду, а саме державну премію України в галузі науки і техніки за 2015 рік за розробку і впровадження системи енергоефективної технології зберігання зерна та його переробки в харчові і зернові продукти. З економічним ефектом, реальним, який вже стався, склався цей ефект, 3,7 мільярда гривень. Це наш внесок, внесок наших учених в розвиток нашої держави. Отже, це ще один висновок в тому, що в вашому виші роблять ставку на лідерів і стараються випускати так, лідерів у наше суспільство на ринку праці. А тому, до речі, дозвольте ще раз продемонструвати наш ролик. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій. Одеса – це південна пальміра України. Це море, сонце і пляж. Як живеться студентам з інших міст у вашому місті? Щоб стати студентом, адже перш за все десь потрібно проживати, здати ЗНО, і тому, так би мовити, звернутися перш за все, куди наші діти звертаються? До приймальної комісії. А тому прошу, допоможіть нам і зорієнтуйте, як краще вчинити тим, хто стане студентом вашого вишу, і скільки коштує сьогодні гуртожиток, з якими питаннями стикаються наші студенти, які приїздять до вашого міста? Ми, звичайно, дуже раді вітати абітурієнтів з інших міст в нашій Одеській національній академії харчових технологій. Я хочу всіх запевнити, що не буде ніяких проблем з поселенням у гуртожиток. Всіх без виключення студентів майбутніх, які потребують проживання у гуртожитку, ми забезпечуємо таким проживанням. У нас є 8 гуртожитків, які знаходяться поряд з службовими корпусами та в центральній частині міста. Це дуже зручно. Звичайно, для студентів. Умови проживання достатньо на високому рівні, а вартість проживання на сьогоднішній день відповідає постанові Кабінету міністрів, складає біля 400 гривень. Поселення у гуртожитку відбувається після зарахування, це буде в серпні наступного року. Хотілося б зазначити для наших майбутніх абітурієнтів, ми вас чекаємо в нашій приймальній комісії за адресою Канатна 112, місто Одеса, а також у другій
моєї філії, що знаходиться за адресою вулиця Дворянська, 1/3. Вступна кампанія почнеться 12 липня, триватиме до 26 липня включно. Є певні новації, і я раджу вам звертатися до нашої приймальної комісії, яка працює круглий рік. Ми відповімо на всі запитання. Якщо ви зателефонуєте, наприклад, за номером 712-40-88, код нашого міста 048, також користуйтеся сайтом нашої академії, сайтом приймальної комісії. Ми також ведемо відповіді на онлайн-запитання. Ну і ЗНО. Його складають усі. Цього року є якісь зміни? Є зміни до вимог в переліку ЗНО. Звичайно, певний набір ЗНО визначає ту спеціальність, на яку можна подати заяву. Без сумніву, перший – незмінна українська мова та література, другий – встановлюється вищим навчальним закладом, він є фіксованим, і третій предмет пропонується на вибір з двох загальноосвітніх. Детально можна ознайомитися з цим переліком на сайті onaft.edu.ua. До того ж, хочеться відмітити, що дійсними будуть сертифікати не тільки 17-го року, але й 16-го років. Якщо є така, наприклад, у когось необхідність, хто, наприклад, не вступив у цьому році. Ми чекаємо на всіх, і прийом, нагадую, відбувається виключно в електронній формі, прийом заяв. Електронні кабінети наші абітурієнти матимуть можливість реєструвати вже 29 червня, за 2 тижні до початку вступної кампанії, а з 12 липня можуть подавати заяви. Максимум 9 заяв на 4 спеціальності. І ще раз нагадаємо контактні телефони завдяки нашому рекламному ролику. Твої знання – успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій. До речі, ви сказали, пані Тетяно, що треба зробити абітурієнту, щоб він знав, куди звертатися і так далі. У нас зараз такий час цікавий, що дуже багато інформації надходить і йдуть швидкі зміни. Тому ми дуже радимо всім абітурієнтам зареєструватися на нашому сайті і підписатися на наші новини. І ви завжди будете в курсі всіх змін, всіх реформацій. Адже в системі вищої освіти йде реформа, і вона привносить свої зміни, і в тому числі у правила прийому, і в особливості прийому. Тому той, хто зареєструється, він буде знати всі новини від міністерства через нас, і всі новини у нас. Це допоможе йому швидше і якісніше стати абітурієнтом. Скажіть, будь ласка, як працює в вашому виші студентське самоврядування? Я добре знаю, як воно працює, тому що вони весь час, ми з ними контактуємо, і у студентства завжди є багато ідей і проблем, і вони хочуть вирішити все і одразу. Вони вчаться. Самоврядування – це можливість випробувати себе як лідера. Ось нещодавно у нас проходило, ми щомісяця зустрічаємося, а отакі зустрічі, вони раз у семестр, 3 листопада, я зустрічався з усім студентським активом. Це наше самоврядування і всі старости академічних груп. Підкреслю, в нашій академії старости академічних груп обирають студенти шляхом голосування. Не просто стати старостою групи, треба, щоб тебе поважала твоя спільнота студентська. Тому такі старости, вони потім мають повноваження і захищають права своїх студентів, регулюють розклади занять, все, що завгодно. Я вам наразі дякую. Було дуже приємно побачити таких шановних гостей з Південної Пальміри у нашому місті. А я нагадую, у нашій студії були гості ректор Одеської національної академії харчових технологій професор Єгоров Богдан Вікторович, відповідальний секретар приймальної комісії Каштанова Мар'яна Анатоліївна. Дякую усім. До зустрічі.